до міськради поспілкуватися з народними обранцями та отримати відповіді на всі наші запитання. Сьогодні обговорюємо плани щодо створення Інституту розвитку міста, його фінансування та перспективи роботи. Спілкуємося з депутатом міськради від фракції «Батьківщина» Володимиром Максимовим. Доброго дня, пане Володимиру. І перше запитання, власне, як ви гадаєте, наскільки це вдала думка створити новий інститут розвитку міста? Ну, це нове комунальне підприємство. Це проект новий. На сьогоднішній день, я так розумію, по регламенту він ще не попадає на наступну сесію, він ще буде розглядатися. Але відносно самого проекту, ну, на першому етапі в мене до нього є багато запитань. В першу чергу, відносно його суті, відносно його смислу. Ми за рахунок коштів бюджету міста намагаються створити ще один безкоштовний інститут для аналізу ситуації, яка відбувається у нас в місті. Ви гадаєте, багато депутатів підтримує цей проєкт вже, ну, не наступний, а через сесію? Подивимося на комісіях, як його будуть, хто його буде підтримувати. І якщо там буде команда, якщо вони нараховують кількість голосів, яка їм необхідна, то вони вже не будуть звертати увагу на те, чи попадає це питання по регламенту в питання сесії. Внесуть додатково, можуть і на наступний прийняти, якщо будуть вважати, що це їм вкрай необхідно. Статутний фонд інституту 100 тисяч гривень. Як ви вважаєте, наскільки це значна сума? Я думаю, що ця сума також не має ніякого обґрунтування під собою. Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про це комунальне підприємство. На сьогоднішній день у нас розробляється стратегія міста Запоріжжя. В цій стратегії якраз, ну, повинна закладатися повністю вся напрямок розвитку міста Запоріжжя. В даному випадку, звідки взялася ця сума? Ну, це просто вирішили, а от давайте візьмемо 100 тисяч. Я вважаю так, що ця сума ні звідки взялася. Чи не вбачаєте ви ризик розвитку корупції? Корупції тут мало, тому що, ну, реальні заходи плануються, там соцобстеження, на базі їх формується якраз і громадська думка, інша. Але є багато інститутів, в тому числі і комунальних підприємств, які створені і знову створені у нас в міській раді, які десь у них пересікаються обов'язки, десь ще щось. Ну, у нас є кому виконувати ці функції на сьогоднішній день. І створювати окреме КП для цього я не вважаю за потрібне. І останнє, напевно, запитання. Навіть якщо створять новий інститут розвитку міста, скажіть, як ви гадаєте, чим він буде відрізнятися від Запорізького інституту регіонального розвитку? Він буде відрізнятися, в першу чергу, підпорядкуванням, і функціонал буде в нього формуватися не в місті, а буде формуватися на підприємстві, на одному з підприємств міста Запоріжжя. Дякую вам за розмову. А нагадую, що ми спілкувалися з депутатом міськради від фракції «Батьківщина» Володимиром Максимовим. Залишайтесь з нами на телеканалі «Зет».